Вітаю! Ми продовжуємо вивчення орфографії. І сьогодні поговоримо про подовження та подвоєння приголосних. Дізнаємося, коли правильно писати м'який знак, букву сполучення, її «о» та м'який знак «о» або апостроф. І наостанок розглянемо правопис префіксів. Почнімо! Почнімо з подвоєння та подовження приголосних. На письмі двома літерами позначається збіг однакових приголосних або подовжений м'який приголосний. Розглянемо обидва варіанти. Збіг однакових приголосних виникає за збігу кінцевої та початкової літери різних морфем, наприклад, префікса та кореня, як у слові «роззява». Префікс «роз», корінь «зяв» – бачимо збіг кінцевої приголосної префікса та початкової кореня. Також це збіг кінцевої приголосної кореня та початкової суфікса, наприклад, як у слові «сонний». Сон – корінь, н – суфікс. Також це збіг кінцевої префікса та початкової наступного префікса, як у слові «воз з'єднати». У цьому слові два префікси «воз» та «з». Ось літери збігаються. І також це збіг кінцевої суфікса та початкової наступного суфікса, як у слові «письменник». У нас є суфікс «н» та суфікс «ник». Ось і відбувається збіг. Також збіг однакових приголосних виникає на межі частин складноскорочених слів. Наприклад, спорт – товари. Ось проходить межа цих слів «спорт» та «товари» і відбувається збіг однакових приголосних. Також це на межі основи дієслова минулого часу, що закінчується на «с» та постфікса «ся». Наприклад, «розрізся». Бачимо, ось постфікся, ось кінець основи дієслова минулого часу – розріз, збіг приголосних. І у наголошених прикметникових суфіксах «н», «ан», а також, звісно, «ян». Наприклад, численний або незрівнянний. До речі, пам'ятаємо, що коли суфікс «н», «ан», «ян» наголошений, то частку «не» ми пишемо зі словом «разом». Численний незрівняний переважно суфікси «н», «ан», «ян» означають збільшення ознаки підсилення можливості дії. А також потрібно пам'ятати, що збіг однакових приголосних є у словах «буван», «ганна», «ляний», «ова», «сати». Тут немає ніяких правил, крім того, що це виняток. Щоб не помилитися в написанні прикметників та дії прикметників, слід запам'ятати, що дві літери «н» ми пишемо у наголошених суфіксах «н», «ан», або «ян», саме у наголошених. Наприклад, «несказане» лишилось несказаним. Бачимо слова «несказане», наголос на другий склад, суфікс «ан», збіг однакових приголосних не відбувається. І «несказаним», суфікс «ан», наголошений, отже, дві літери «н». Так само, як і «здійснений» і «нездійсненний». Так само, як і «здійснений» і «нездійсненний». Або «нездоланий» і «нездоланний». Бачимо, що коли суфікс наголошений, тоді є дві літери «н». Але і тут є винятки, які ви бачите перед собою на екрані. Подовження – це явище, притаманне українській мові, на відміну від багатьох інших. Подовжуються приголосні «ді», «ті», «зі», «сі», «ці», «лі», «ні», «жі», «чі», «ші», якщо вони стоять у позиції між голосними. Передусім це відбувається у деяких іменниках. Це іменники середнього роду, як-от слово «питання». Пишемо дві літери «н», відбувається подовження. Або «життя». Дві літери «т», також відбувається подовження. Також це іменники третьої відміни в орудному відмінку однини. У такому разі перед закінченням «ю» теж відбувається подовження. Наприклад, «міддю», «кимчим». «Мідь», «міддю», подовження. Або «сіль», «сіллю». Дві літери «л», також подовження. І ще у словах «ілля», «суддя», «породілля» тощо. Також подовження відбувається у формах теперішнього часу дієслова. Наприклад, «лю», «лється». Це теж досить унікальний випадок. І у прислівниках, як-от «спросоння», дві літери «н», або «навмання», теж дві літери «н». А тепер дайте відповідь на кілька запитань, опісля продовжимо.